Мої вам вітання, друзі! Ми на каналі «Сім нот свята» і я, Марина Полончак, щодня з вами. Году Юлю, яка проживає у мальовничому селі Токи, вітаємо сьогодні з юним 17-літтям. Вітає тебе, Юлечко, твоя дорога бабуся Оксана і, звичайно, вся ваша велика родина. В твій день бабуся від усього свого чистого люблячого серця хоче вимолити в небес найкращої життєвої долі для тебе, найкращих і найдобріших людей поруч тебе, найсправжнішого в житті кохання і найлегшої життєвої стежини з усіх можливих. Ти знаєш, як багато ти значиш для бабусі. Ти для неї як повітря, як всесвіт, як все її життя. Знай, дорога, що ти щодня у її молитвах і на її вустах. Я ж від душі бажаю тобі сміливо і впевнено вступати в доросле життя, адже ти маєш плечі сильні, і твоєю опорою, і твоїм оберегом завжди буде любов твоїх найрідніших людей. З днем народження тебе, дорога Юлечко, приймай пісенне вітання. Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай. Щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай. І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов. Поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов. Світів і теплих слів, що закрутиться голова.